Упродовж доби зафіксовано 56 спроб атак бойовиків позицій сил АТО з використанням різних типів озброєння. Активність незаконних збройних формувань зберігається на трьох стратегічних напрямках – Луганському, Дебальцівському та Донецькому. Зокрема, зафіксовано 40 обстрілів позицій наших військ з артилерійського та мінометного озброєння, 5 обстрілів із стрілецької зброї, 1 вогневий контакт з використанням озброєння танку та 9 із застосуванням реактивних систем залпового вогню. Упродовж доби українські силовики втратили 3 бійців. Каменем спотикання для терористів залишається аеропорт Донецьк. Члени бандформувань та російські найманці уперто ігнорують безпеку цивільного населення, зони проведення антитерористичної операції. Бойовики самопроголошених республік та їхні російські поплічники продовжують тактику використання живого щита для досягнення власних цілей. Обстріли по постах та позиціях сил АТО здійснюються з позицій облаштованих посеред житлових кварталів населених пунктів, які перебувають під контролем незаконних озброєних формувань. В одному з секторів, які контролюються українськими військовими, незаконні озброєні формування інтенсивно застосовували реактивні системи залпового вогню, міномети та артилерію. У напрямку населених пунктів – Малоорлівка, Могила-Гостра, Майорськ, Нікішине, Кримське, Шуми, Єнакіїв. Одне лише Дебальцево було обстріляно бойовиками 10 разів. У відповідь на провокативні дії ворога артилерія сил АТО 15 разів виконувала вогневі завдання по виявленим цілям. Інформуємо про те, що сили антитерористичної операції застосовують вогонь у відповідь виключно у випадках, коли це не становить загрози мирному населенню. Однак кожне окреме ігнорування терористами домовленостей про припинення вогню знаходить адекватну та жорстку відсіч зі сторони сил АТО.